Пані Катерина торгує сільгосппродукцією на Хмельницькому ринку вже кілька десятків років. Каже, щороку влітку доводилося змінювати цінники на цукровому піску ледь не щотижня, а от цей рік став винятком. Усе через багатий врожай. Заводи, правда, зараз розпродають, тому що їм гроші потрібні. Ви ж знаєте, базар – це гроші. І це всім вигідно, так що в нас ціна і зацвіла клубніка, і перецвіла, і сливки прийшли, а ціна одна. 18. Передумов для подорожчання цукру на Хмельниччині немає, стверджують в обласному профільному відомстві. Бо і посіви солодких коренів цьогоріч збільшили, і в коморах залишилось ще близько 13 тисяч тонн торішнього. Але що ціна солодкого піску залишиться незмінною, прогнозувати не беруться. Ба більше, не заперечують, що вона може й кусатися. Передумови можуть бути тільки в тому, що збільшиться затрати на виробництво самої продукції. Це газ, це світло. На сьогоднішній день всю ціну диктує ринок. А поки експерти міркують, як втримати ціну, в аграріїв гаряча пора. Переробляти цукрові буряки в області взялися 5 цукрових заводів із 7 існуючих. Це Старокостянтинів, Шепетівка, Теофіполь, Наркевичі і Красирів. На сьогоднішній день Наркевичі вже почали переробку цукрового буряка. Інші заводи поки що в процесі запуску. Тетяна Присикар, Іван Мовчан, Юрій Чорний для інформаційного випуску.